Перекриття автошляхів державного значення, погіршення погоди на Миколаївщині та початок турніру з бойового самбо серед частин Національної гвардії України. Про це та інше далі. Ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Олександр Гордієнко. Протягом прямого ефіру на екранах ви побачите нашу електронну адресу, за якою можете звертатись до редакції телеканалу, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. Служба автомобільних доріг в Миколаївській області повідомляє про обмеження руху у зв'язку із складними погодними умовами на ділянках автомобільних доріг загального користування державного значення Н-13 Кропивницький-Платонове, Н-14 Олександрівка-Кропивницький-Миколаїв, Р-75 КПП Тимкове-Балта-Первомайськ-Доманівка-Олександрівка та М-05 Київ-Одеса. На яких саме ділянках цих автошляхів обмежено рух, можна дізнатись на сайті служби автодоріг. Сьогодні, 23 січня, на Миколаївщині, за прогнозами Укргідрометцентру, очікується сніг та ожеледь. Пориви вітру сягатимуть 15-20 метрів за секунду. У зв'язку з погіршенням погодних умов, вчора у кризовому центрі Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України в Миколаївській області відбулася нарада. Учасники обговорення визнали, що погодні умови можуть призвести до порушень електропостачання населених пунктів, руху транспорту на окремих ділянках доріг і вулиць та ускладнення роботи комунальних установ. Особливу увагу приділяють соціальним об'єктам та галузям життєзабезпечення області. Рятувальники Миколаївщини з вечора 22 січня протягом ночі допомагали водіям на засніжених ділянках автошляхів області. Допомога знадобилась водіям у Вознесенському, Врадіївському, Кривоозерському районах. Всього рятувальниками Миколаївщини відбуксировано 3 автомобіля. Надано допомогу 11 громадянам. Вранці 23 січня від Головного управління ДСНС України у Миколаївській області направлено 2 мобільно-оперативні групи на автомобілях підвищеної прохідності для моніторингу автошляхів та допомоги громадянам в напрямку Первомайського та Березанського районів. Сьогодні в Миколаєві стартував чемпіонат самбо серед частин Національної гвардії України Південного оперативно-територіального об'єднання регіону. Розпочали з виконання гімну та підняття прапору України. Першим на татамі перемогу здобув нацгвардієць з Херсону Михайло Левчук. Хлопець 5 років займається самбо. Трошки все швидко сталося. Ожидав немного повозитися. Ну, добрі емоції поки. Настроєно в далі змагання. На татамі нацгвардійці виступають як в командному, так і в особистому заліку. Усього у змаганнях беруть участь 59 спортсменів, які представляють військові частини з Херсонської, Миколаївської, Одеської та Запорізької областей. Самбо ми проводимо у військах, дуже культивуємо вже дуже давно, так як цей вид є класичним. Він розвиває всі якості військовослужбовця для виконання своїх завдань за призначенням. Тому самбо – це один із таких видів спеціальної підготовки для військовослужбовця в військах. В даному етапі приймають участь військовослужбовці, які пройшли етап підготовки в військових частинах. Це проведені чемпіонати підрозділів та військових частин, відібрана збірна команда. І вони присутні тут, вже представляють свої військові частини. Сергій Малещенко, який представляє Миколаївську військову частину 3039, свої змагання розпочав із перемоги. Я вже займаюся 25 років даним видом спорту. І кожен рік у нас проводяться такі от змагання. Я завжди беру тут участь. Мені це подобається. Я скажу, це частина мого життя. На сьогодні налаштований тільки на перемогу. Більше ніяк. Абсолютний переможець у своїй ваговій категорії увійде до складу регіональної збірної і виступить на всеукраїнському чемпіонаті, який відбудеться в лютому. Вікторія Чернявська, Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини.
У Миколаєві розпочалась 52-га спартакіада професорсько-викладацького складу та співробітників Національного університету кораблебудування. Загалом у змаганнях 7 видів спорту. Першою заліковою дисципліною став бадмінтон. До змагань допускалися штатні працівники вищого навчального закладу. Зі спартакіади Національного університету кораблебудування розпочалися мої стосунки з бадмінтоном взагалі. 3 роки тому мене вперше запросили на такий івент і, на жаль, я програла. З того моменту я зацікавилася бадмінтоном. У спартакіаді беруть участь 7 команд, які збирались відповідно до розподілу факультетів. Серед присутніх і ветерани вишу, учасники попередніх спартакіад. Професор Леонтій Коростельов пригадує свої перші змагання. Вона відбувалася давно, це 1969 рік. І ще у спортивному залі старого корпусу на Скороходовах. Ось з тих пір практично до останнього часу я був учасником цих спартакіад. Переможцем стане та команда, яка набере найбільшу загальну кількість балів за всіма дисциплінами. Мені приходиться, ну так скажемо, відповідати на запити наших викладачів, а чому немає, наприклад, плавання, чому немає інших видів спорту. Може, в майбутньому ми зробимо ще більшу кількість видів спорту, з яких будуть змагатися наші співробітники. Змагання триватимуть до 1 лютого. Наступний етап боулінг відбудеться вже сьогодні, 23 січня. Олександр Гордієнко, Вадим Кучмій, телевізійні новини Миколаївщини. Це була остання інформація випуску. Більше новин у наступному випуску ТНМ вже о 17-й годині. До побачення.